Здорово, практично, естетично, смачно, пізнавально і розважально. В ефірі «Всяка всячина», інструкції з використання. Приєднуйтеся! Сьогодні у випуску. У рубриці «Наша хата» – розмаїття ролетів. Зроби сам, листівки на швидкоруч. Готуємо смакоту, французькі тістечка шу. У рубриці «Наша хата» сьогодні ми поговоримо про захист наших кімнат, очей від сонечка. Які тканини використовуються, які штори, які ролети. Нас проконсультує дизайнер Наталя Балабан. Є такі кімнати, є такі квартири, в яких південний бік, західний, південно-західний, якраз коли весна, сонце піднімається вище, далі літо, і неможливо ні телевізор дивитися так, ні спокійно почувати себе комфортно. Для цього які є види тканин і захисту від сонця? Тканинні ролети є декількох видів, і відповідно вони всі відрізняються, можна підбирати собі тканини індивідуально до інтер'єру. От є ролети, які кріпляться до верхньої частини вікна, безпосередньо до пластмаски, так. А є що до відкосів. Яка перевага ось цих, які є недоліки? До вікна кріпляться ролети, вони мають менший винос кронштейнів. Кронштейни невеличкі. Крім того, це зручно тим, що можна кожну собі створочку підняти, опустити. Тобто в деякій мірі керувати сонячним промінням, яке попадає в кімнату. Ці ролети, вони мають різнобарвні тканини. Тканини можуть бути як однотонні, так з малюнком, так взагалі. Наприклад, так як оця ролета, це тканини, взагалі, які повністю закривають світло в кімнаті. Такі ролети називаються blackout. Вони мають ще одну функціональну таку дію. Вони не нагрівають приміщення і в межах 60-80% відштовхують сонячне проміння від вікна. З вашого досвіду, отак якщо дуже сонячний бік, і спекотно в тій хаті, і світло. Який термін використання тканинних ролетів? Ролети, в них дуже довгий термін використання. Навіть якщо палюче сонце, в принципі, 5-6 років вони абсолютно будуть в такому стані, в якому їх прикріпили перший день. Далі вже йде, після 5 років, йде з зовнішньої сторони деяке вигорання тканини. Але з внутрішньої, з кімнати, ними можна все рівно користуватися. Є ще один вид ролетів, які виглядають дуже легко. Вони делікатні, вони напівпрозорі, але теж добре виконують свої функції. Ці ролети день-ніч називаються. Інші назви ще їх можуть називати дехто зебра. В чому їхня суть полягає? Це закольцована іде тканина в полоску. Вони чуть дорожчі йдуть від звичайних ролет, тому що в даних ролетах йде використання в два слоя тканини. Але що нам це дає? Це нам дає змогу ще більше керувати доступом сонця до кімнат. Ці ролети також, як і попередні, вони мають дуже багато видів тканин. Ці тканини також можуть бути напівпрозорі, більше закривати сонця. Це вже залежить від цього, що потрібно самому жильцю і як він хоче закритися від сонячного проміння в кімнаті. Часом люди думають, що, можливо, вони не піднімаються. Їх можна також повністю підняти. Вони повністю піднімаються догори, і в нас тоді повністю зовнішнє освітлення попадає в кімнату. І таким самим чином ми їх опускаємо. Є ще одні ролети, які теж привертають увагу, бо вони йдуть як новинка, так? Так. На сучасному ринку ролетів. Називаються? Римка день-ніч. Це є система, вона більш габаритна, ніж ці системи, які ми розглядали з вами попередньо. Краще її монтувати на відкос, тобто ззовні, перед вікном. Але вони також будуть виконувати ці функції, на які покладені. Захищати від сонця, але будуть і естетично складатися в вигляді римки. Отже, ми запам'ятали. Є ролети суцільної тканини, так. Є день-ніч розширені, які звуться римка, вони такі для просторих приміщень, а є ще одні, які називаються плісе. Сьогодні нас вичерпне інструктарій. В
чому особливість цих ролетів? Зараз дуже багато ми зустрічаємо приміщень з мансардними поверхами. І відповідно на мансардних поверхах вікна не є стандартні. Ці ролети плісе нам дають змогу закрити і такі вікна, як півкруглі, трикутні, практично будь-якої конфігурації. Ще є одна дуже важлива перевага для ролет плісе. Їх можна вмонтовувати в торець штапіка. Це надає змогу повному відкриванню як балконних дверей, так і вікон. Тобто зовсім немає виносу кронштейну. І тоді ми можемо сміло відкривати і закривати вікно чи двері, і буде повністю вихід на балкон доступний. Що ж, ми отримали вичерпний інструктаж про види рулетів, їхні функціональні можливості, розмаїття, кольористичне, розмаїття текстурне, так, і як їх використовувати, як тепло до нас приходить. Нас сьогодні консультувала, інструктувала дизайнер зі штор, з рулетів Наталя Балабан. Спасибі вам. І вам дякую. Всім тепла, затишку, нехай сонечко вас тільки радує. А якщо вам його буде забагато, то закривайте вікна ролетами. У рубриці «Зроби сам» нас сьогодні інструктують юні майстрині школи мистецтв і їхній вчитель трудового навчання Світлана Грабова. Робимо весняні листівочки. Листівка на швидкуруч. Дітки з матеріалів таких, як кольоровий картон і кольоровий папір, а також папір для обгортування квітів, виготовляють листівки. Цю листівку дуже швидко можна зробити. 10 хвилин максимум. Це недорога і дуже гарна прикраса і подарунок для, ну, на день народження, на будь-яку подію. Отже, основні інструкції. Що робимо? Так, беремо в першу чергу картон, згинаємо його пополам. Тоді використовуємо різноманітні матеріали, вже дивлячись, яку ми саме листівку будемо виготовляти. Наприклад, беремо кольоровий папір, вирізаємо ще полосочку, а тоді з різнокольорового паперу вирізаємо метелики. Ну, у нас сьогодні буде така тема з метеликами. Вирізаємо метеликами. Далі це все починаємо наклеювати, і коли робота практично готова, ще прикрашаємо бісером, паєтками або іншими декоративними матеріалами. Мартуся перша справилася, листівка з метеликами готова. Для листівки ми взяли ножниці, що роблять зубчики, приклеїли на двохсторонній скотч і причепили паєточки. Листівка... По центру метеличка, так? Так. Фантазувати можна безкінечно і робити листівки і з квітками, і з парасольками, і ось такі красиві для хлопців-чоловіків у формі костюмчика-піджака. Це була рубрика «Зроби сам», «Всяка всячина» і «Інструкції з використання». Сьогодні у рубриці «Готуємо смакоту» ми завітали до королеви десертів, тортиків і тістечок Оксани Кундрат. І вона навчить нас робити французькі тістечка шу. Для самого заварного тіста нам потрібні основні інгредієнти – це вода, молоко, сіль, цукор, борошно, масло і в кінці самому яйця. Для штройзеля необхідно мати масло, цукор, борошно і чуть-чуть солі. І для заварного крему нам потрібні вершки 30%, також нам потрібні яйця, цукор і паста нутелла, яка у нас буде використовуватися, і чуть-чуть желатину. Оксанко, я дуже люблю заварні тістечка, ніколи їх не готувала. І сьогодні, сподіваюся, навчуся і вже теж буду добре вміти це робити. Про що господиня новачок в заварному тісті має пам'ятати, щоб із першого разу
Зверні вдалися. В даному випадку частина тіста для шу. Ну, насамперед, це потрібен інвентар певний. Для заварного тіста обов'язково потрібен посуд з товстим дном, грубим. Також потрібна нам лопатка, якою треба постійно помішувати заварне тісто. Також ще треба і дуже бажано, щоб наші яйця були кімнатної температури. Ну, просіяти борошно обов'язково, насичивши його киснем. І гарний настрій! Готуємо заварне тісто. Починаємо з того, що ми наливаємо водичку. До неї додаємо молоко в однаковій пропорції, в однаковому співвідношенні. 125 грам молока, 125 грам води, чайну ложку цукру і на кінчику чайної ложки солі. Можемо зразу додати масло. 100 грам масла. Доводимо цю всю нашу суміш до кипіння. А тим часом беремо і збиваємо наші яєчка кімнатної температури. Бажано їх трошечки підбити. Це набагато краще буде для тіста. Все, наші яйця вже готові. Їх не треба довго збивати, їх треба буквально трошечки, щоб розбилася повністю вся структура. І вони от в такому рідкому стані залишаються, просто вони в нас однорідні тепер стали. Наше молочко вже закипіло. І зараз ми будемо сюди сипати борошно. Всипаємо зразу, не боячись, всю частину борошна. І скручуємо поки що вогонь. Швидко перемішуємо. Коли вже з'єднається борошно повністю з рідиною, тепер ми його на малесенькому вогні повинні чуть-чуть підсушити. Обов'язково підсушуємо його в каструльці до моменту, коли вже на дні самої посудини в каструлі буде така тонесенька плівочка. Оце вже буде признак того, що наше заварне тісто готове. І тоді ми вже будемо його перекладати у міксер і збивати з яйцями. Ось вийшла у нас така кулька. Ось наше готове тісто ми переклали у чашу від міксера і починаємо помалесеньку, малесенькою цівочкою в декілька етапів, десь приблизно в 4-5 етапів вливати наші збиті яйця. Наше тісто вже готове, ми вже можемо його вимикати. Тісто має бути такої консистенції, щоб з лопатки воно стікало таким трикутничком. Ми підготували лист, який покрили силіконовим ковриком. Якщо немає силіконового коврика, можна використовувати звичайний пергамент. Якщо немає пергамента, можна просто помастити олією сам лист, для того, щоб потім ваші шу гарно відстали. Перед тим, як витискати з кондитерського мішка, ми розігріваємо духовку. Розігріваємо духовку. Ставимо на максимум, в даному випадку 260 градусів, і при максимумі розігріваємо духовку. Тим часом ми відсаджуємо наші шу невеличкого розміру, буквально 2-3 см в діаметрі. Другий вид нашого тіста – це штройзель, який я приготувала заздалегідь. Воно дуже швидко готується. Всі інгредієнти – це 75 грам цукру, 75 грам борошна і 60 грам масла і дрібка солі. Все закидується в одну ємкість і дуже швидко перемішується, буквально 2-3 хвилинки. Скручуємо в таку кульку, замотуємо в плівочку і ставимо в холодильник на 2-3 години. Тепер наше тісто нам потрібно розкачати. Для того, щоб зробити трошки цікавішими наше тістечко шу, ми можемо його забарвити барвником, в нашому випадку це вишневий. Можна це робити і під час замісу тіста, але це не принципово, можна і пізніше додати. Тепер розкачуємо наше тісто. Ми поділимо його на дві частинки, одну будемо забарвлювати. Це треба робити в рукавичках, щоб не замастити, а другу відкладаємо в сторонку. Скільки
скільки того порошку? Щоб... Буквально декілька капель, це залежить від того, скільки, ну, яку, який колір ви хочете мати. Яскравіший, світліший. Наш штрузель вже готовий. Тепер нам треба його розкачати. Розкачувати його треба між двома силіконовими ковриками. Якщо їх немає вдома, можна використовувати звичайний пергамент. І розкачуємо до, приблизно до товщини там, 2-3 мм. Готово. Тепер це треба поставити у морозильну камеру. Наш штрузель готовий. Такою формочкою витискаємо кружечки, які ми ставимо на наші шу. Це треба робити бажано дуже швидко, тому що наш штрузель дуже швидко розмерзається, він заморожений в нас був. І щоб він не розмерзся, треба робити швидко. Можна ще взяти і наперед собі зробити заготовочки, відтиснути колечка, поставити їх вже в морозилку готовими і потім тільки швиденько викласти на шу, на наші заварні тістечка. Духовку ми розігрівали на температурі 260 градусів до максимуму. Тепер ми відкриваємо, завантажуємо і зразу ставимо на температуру 170 градусів 25 хвилин. А тепер будемо готувати заварний крем. Для нього ми спочатку ставимо наші вершки, нам їх треба 200 грам. І прогріваємо приблизно до температури 60-70 градусів. Вони собі будуть грітися, а ми збиваємо наші жовтки. Збиваємо до консистенції однорідної, злегка збільшеної в об'ємі буквально в два рази, в 2-3 рази максимум. Тепер наші гарячі вершки вливаємо до наших жовточків і тут же ж збиваємо. Не обов'язково всі вливати, нічого страшного, якщо у вас трошки залишилося, це не проблема, тому що ми зараз робимо ось так, опа, і назад виливаємо. Тепер ми цю суміш будемо проварювати до температури 80 градусів і тоді вже наш крем буде готовий. Постійно його помішуємо, доки на градуснику знов не буде 80 градусів. Ще трішечки. Крем перекладаємо в окрему ємкість, накриваємо плівочкою або кульочком в стик обов'язково. Плівочка має доторкнутися до самого крему, бо інакше він у вас завітриться. І ставимо в холодильник або на холодне місце остуджатись. До заварного крему нам треба додати збиті вершки. Ми беремо 30% вершки і нам потрібно пів літра. Ставимо збивати десь на середніх обертах до пишної піни, до самих-самих більших піків. Наші вершки вже збилися, ось консистенція збитих вершків до таких піків, бачите, дуже густі, прекрасно збиті вершки. А тепер додаємо до них наш охолоджений заварний крем. І це все перемішуємо. Тепер додаємо до нього нашу шоколадну пасту. Наші шу вже готові. Виймаємо. Акуратненько. О. І залишаємо, щоб вони охололи. А тепер ми повинні вирізати малесенькі такі кружочки за допомогою ось такої виїмки. Ось
бачите, наше тістечко шу. Вони складаються з двох видів тіста. Легенькі, невагомі – це заварне тісто. А зверху жорстка структура – це оте тісто штройзель. Правильно, Оксанка? І їх можна наповнювати розмаїтим кремом, не лише заварним, з вершками і з нутеллою, так? А якими ще кремами? Можна додати до звичайного вершкового крему якусь фруктову, якесь фруктове пюре чи той самий шоколад. Не обов'язково зробити складний заварний крем. Для декору можна використовувати кандурін. Ось такий пігмент харчовий, який ми можемо споживати. Його використовують в харчовій промисловості. Можна надавати такого блиску, в даному випадку це є таке бордо красиве, для декору, якщо це якесь свято, щоб прикрасити і зробити їх цікавішими. Ми наші шушки підготували, ми їх прикрасили різним кандуріном. Тепер нам треба начинити кремом. Сьогодні готували з Оксанкою Кондрат, точніше Оксана готувала, а я спостерігала і вчилася, тістечка шу, французьке тістечка, справді королівський смак, вигляд і аромат. Готуйте, смакуйте, будуйте, експериментуйте, творіть, прислухаючись до наших порад. До зустрічі, всяка всячина, інструкції з використання. Па-па!